Сьогодні 1 лютого, мінус 15 сьогодні, а завтра передають мінус 26. І чи перенесе ці морози пшениці, ці всі перепади температур? Якщо вона під сніговим покривом, не було такої сильної ожеледі, немає людяної кірки, звісно, вона виживе, що пшениця, що ріпак. Але все одно весною треба буде їй дати азоту, дати мікродобрив, щоб вона відновила свою вегетацію і в майбутньому заклався досить хороший урожай. Щоб так було, потрібно підживлювати її касом. Кас у нас є в наявності власного виробництва, його ви можете замовити на сайті Інтерагролаб або за номером телефону нижче звернутися до менеджерів. Тож, гарного вам дня і успіхів!